Наш уряд Арсенія Яценюка ще раніше запропонував, щоб це було державне акціонерне товариство, яке буде контролюватися незалежною радою. Це форма, яка може не дуже кореспондувалася з тим чинним законодавством, яке в нас було. Публічне акціонерне товариство, але по суті воно є державним за формою власності, тому що власником є держава, так? Значить, за юридичною формою публічне акціонерне товариство. Це абсолютно європейська модель. В Польщі точно так само. В Польщі це акціонерне товариство. 100% акцій, якого належить уряду. При тому в цьому акціонерному товаристві в його раді лише один представник, який контролює фінанси, є від уряду, для того, щоб контролювати фінансові витрати. Воно є незалежним, а інші люди в цій раді – це громадські активісти або політики, які мають бути в меншості. Це та форма, яка запроваджена в нас, вона абсолютно європейська. Найголовніше – це незалежність управлінська, щоб ніхто не міг, ніякий політик не міг позвонити директору телекомпанії і сказати «зроби це або зроби це». Насправді, частково це вже і зараз є в телекомпанії, тому що по вашій незалежній поведінці і по тих програмах розслідувань, які виходять на Першому національному, ми можемо сказати, що незалежність вже є. Чого немає? Немає якісних українських фільмів, серіалів, які мають продукуватися національним каналом. Для цього потрібне якісне фінансування. І тому цей закон буде потребувати доопрацювання, щоб це фінансування було. Суть фінансування, щоб воно не залежало від бажання уряду, депутата чи чиновника. Це може бути і фінансування з бюджету, але це має бути твердо закріплений відсоток, на який не впливають політики.